Дорогий YouTube, привіт, шановні глядачі. З нами Олексій Арестович. Як це сказати, зірка всієї військової спецслужбійської антипропагандистської тематики на телебаченні. Дуже швидко ти зробив такий стрибок, так? Ми всі ключові спікери. Ти знаєш, за півроку, так? Ну, тут зараз, так, да, мабуть. Ну, в телебаченні. Так, да, мабуть. Зараз всі ток-шоу мої. Або більшість, яка по профільній тематиці, принаймні, ну, хтось має це робити. А хочеться комусь, не знаю, плюнути в рожу, ні, чи дати в морду? Ні, ні. Чи ти таких? Ні, це ж, це все непрофесійно. Ну, так, це звертає увагу не на суть, а на форму вже. І створює величезний простір для маніпуляції. Для інтерпретації, для того, щоб... Я от як Геращенко любила, Ірина Геращенко, вона ж була віце-спікером 2,5 роки, і вона... Власенко одного разу її образив, ну, як би скажемо, по формі він був неправий, а по суті він правий, так. І вона в таку істерику влаштувала, що він там мав ледь не повзати на колінах перед нею, вибачатись. А, я щось пам'ятаю. Так. Ну, скажімо так, я зробив декілька кроків, щоб... Декілька дій, щоб індекс цитування збільшився, а тепер можна вже спокійно і професійно. Ну, не вистачає якогось ще такого скандалу, не знаю. Ні, не влаштую, бо якщо ми побачимо, що падають, да, то це якщо індекс цитування, цитування. Да, то одразу влаштую. Скільки тебе вже на посаді? Півроку, 28 жовтня я прийшов на ТКГ. Ну, півроку буде 28 квітня. А потім на дорадник офісу 1 грудня. Тобто це 1 квітня. Не на квітня навіть, червня буде. Червня, так. А сидиш в тебе офіс де? У мене мені дали кабінет в офісі, але ж він не в головному будинку, а так от там в іншому кабінеті. Це не там, де був житловий будинок Щербіцький? Де Щербіцький, так. Я глядачам поясню, що там от за парканом офісу є одна будівля, яку найбільше видно з вулиці Шовковичної. І це така сіра будівля, поверхів 5. Це був житловий будинок, там жив Щербіцький. А зараз там зробили офіси радників президента. Мене звати Сергій Лещенко, і ми сьогодні обговоримо дуже тривожну тему, яка залишається у фокусі уваги всієї країни. Чи буде наступальна операція Росії на наших східних кордонах? Чи допоможе нам Америка? Що взагалі відбувається? Що за лаштунками дзвінка між Байденом і Путіним? І яка є роль України? І в нас, мені здається, один з ключових спікерів української влади на цю тему – це Олексій Арестович. Радий бачити. Я так само вітаю наших глядачів на YouTube і прошу ставити запитання. А крім того, до нас долучиться ще двоє експертів з Америки. Це пан Піонтковський, який прокоментує, скажімо так, більш, можливо, російський погляд ситуації, і Андерс Ослунд, який прокоментує більш американський погляд. Чекаємо на їхні скайпи. А до Олексія в мене питання, в якому настрої ви зараз? Тривоги, розслабленості, чи є відчуття того, що попереду активна фаза війни? Я дуже спокійний. Розумієте, ну, по мені не можна рівняти, тому що, ну, як, я професійний військовий, зараз я скажу страшну річ, я дещо вітаю активну фазу війни. Тобто це, ну, це як хірург, який побачив можливість зробити класну операцію, розумієте, да? Але ж це я деформована особистість, тому що я от люблю воювати, це правда. А, ну, щодо країни в цілому, ситуації в цілому, ну, я дуже спокійний ще додатково, тому що, ну, спокійний офіс, спокійне керівництво, тому що, ну, ми розуміємо, що це от складне явище, якщо дозволити, 3 хвилини. Так, звичайно. Тобто, що відбувається, що йде така от матрьошка, російська матрьошка. З одного боку, Байден з Китаєм бодається, і взагалі весь блок західних демократій з авторитарними державами. Він вже зробив цю майже фултонську промову на початку березня, коли сказав, що от світ поділявся. З іншого боку, йдуть навчання, є західний Defender Europe 21, стратегічний, і російський Захід 21, вони почалися вже на зустріч до один іншому. І так чи навчання інакше, військове, стратегічно, Росія, з іншого боку НАТО. І відбувається, що війська і так перекидаються. Тобто вони перекидаються і так, не тому, що їм треба неодмінно налякати Україну, тому що вони відпрацьовують сценарій військового протистояння. Ну і потім на це все накидуються
ну, я б назвав це стратегічна кампанія по дезінформації, тобто залякування Заходу і України. Що вони хочуть? Вони хочуть нової Ялти або Потсдама. Тобто це стандартна російська політика. Прийшла нова адміністрація американська, треба заново пересобрати там зони відповідальності, домовитися про архітектуру безпеки, як вони називають, або архітектуру інтересів в Європі. І вони з Байденом почали спілкування. Як же ж з ним спілкуватися, коли він назвав Путіна вбивцею і відмовився розмовляти? І через шантаж. Тобто співпадає декілька прошарків таких. Дуже вигідна ситуація для росіян, щоб полякати трохи Захід і полякати Європу. Вони сподівалися на те, що дрогнемо ми, пересікнемо червоні лінії, дрогнуть вони. До речі, немаловажна така складова – це те, що ми не поступаємося в ТКГ, ну, взагалі в нормальному форматі. Я нагадаю всім, да, хто, можливо, забув, що Олексій є речником української делегації в тристоронній контактній групі. Прямо зараз приїхав. Щодо мінських переговорів. І ми не поступаємося, пам'ятаєте, як всі казали, що все здамо одночасно там за 2 хвилини, але ж нічого не здали взагалі. А друге, ми чавимо про російські сили, от відверто про кремлівські. Тут Медведчук і решта. І ну, ми бачимо навіть по фронту, от є графік, що як тільки засідання ТКГ або РНБО, то відразу втрати на фронті. Вони намагаються вбити там пару наших бійців, щоб ми виплатили данину крові, як вони вважають. Але їх бійці також гинуть. І ми кажемо, що цей шлях безперспективний. А зараз він безперспективний на існуючому фронті, а ще додатково зараз пояснюємо і ми, і Захід, який з нами зараз виступає, що взагалі шлях переходу до відкритої сили, або навіть загрози переходу до відкритої сили з боку Росії застосування, він безперспективний і небезпечний для самої Росії. Загалом ситуація настільки накалилася, що відбувся телефонний дзвінок спеціально присвячений цій темі між президентом Байденом і президентом Путіним. І він відбувся напередодні і викликав дуже багато різних трактувань. Я особисто теж всю ніч отримував такі тривожні повідомлення, чи не здав нас Байден. Ну, Олексій, в мене є своя версія, що ж значить дзвінок Байдена Путіну або Путіна Байдену. Яка ваша версія? Там все дуже просто. Байден робить дуже вдалий крок. Він ставить Путіна на стендбай, скажімо так. На стендбай, поясніть глядачі, що це значить. Тобто це означає, що на контроль. Тобто він каже так, Вова, давай, ми домовимося, точно, напевно, будуть зустрічі. Зустріч має бути підготовлена, щоб ми не голослобно зустрічалися, а по пунктах. А людина, яка от отримала зустріч, яку вона так хотіла, і можливість домовитися по певних питаннях, вона ж не буде 2-3 місяці ці робити, скажімо так, необережні кроки. Тому що злетить зустріч, і це він буде не просто порушником світової безпеки, а порушником особистої угоди з Байденом. Що про зустрічі, про намагання домовитися. Ну так не робляться. Це просто вистріл себе навіть не в ногу, а в скроню для Путіна. І ну, фактично, якщо в Росії розумні люди в Кремлі, а вони всім свою поведінку за останні роки довели, що, незважаючи на авантюру з Кримом там, і так далі, що вони насправді дуже раціональні істоти і раціонально поводяться. Я думаю, що Байден багато додав цим дзвінком до безпеки навколо України, взагалі безпеки в Європі і світі. Ну, моя оцінка приблизно така сама, що Байден виграв для України час. Так, да, виграв час. І він продав Путіну те, що, в принципі, і так збирався йому подарувати. Зустріч, яка і так мала відбутися на кліматичному саміті чи десь в іншому місці. А так, ну окей, зробимо зараз що. Зараз він Путін, ну як, от як він порушить домовленість. Тобто домовилися про щось, а зараз будемо порушувати. Складніше, я не скажу, що не можна, але ж це означає побити гаршки взагалі геть. Зараз ми долучаємо Андрія Піонтковського. Це російський політолог, який переїхав жити до Америки, оскільки був одним з найбільш яскравих критиків режиму Путіна в Росії. І я спрошу у господина Піонтковського той же самий вопрос. Дзвінок, який був між президентами Байденом і Путіним, це що? Предательство України или наоборот підтримка України? Ну, я слышал вашу беседу, и я полностью согласен с господином Арестовичем в том, что касается намерений Байдена. Ему было доложено разведкой, что Путин готовится заключить на этап подготовки к крупномасштабному вторжению в Украину. И он позвонил убийце, ну, для того, чтобы как-то убедить его сделать паузу, пригласить его на саммит, тем самым выиграть какое-то время, остановить неминуемую войну. Но эффект был совершенно противоположным. Я
Говорю это, потому что я наблюдаю вторые сутки российские средства массовой информации, российское официальное заявление. В Москве это было воспринято совершенно однозначно как знак слабости Байдена. Они все время повторяли, мы вот тут выкатили свои мобильные ядерные ракеты, направленные на Соединенные Штаты, и Байден дрогнул, моргнул. И мой вывод, что парадоксально, но за последние сутки вероятность крупномасштабной войны стала больше, потому что кремлевские абсолютно уверовали в свою безнаказанность. Вы посмотрите, что там сейчас творится. Я только сейчас оторвался от телеканалов, на которых уже все эти известные вам военные преступники, российские военные корреспонденты, ведут репортажи из Донбасса, рассказывают об расстрелах укрофашистами Донецкого аэропорта, веселое такое местечко есть. В общем, подготовка информационная и военное вторжение, она достигла своего пика. Я спрошу тогда, если можно, если Путин это так продает внутри страны, это же не значит, что так оно есть на самом деле. Ведь Путин может интерпретировать то, как ему выгодно, на самом деле, и дипломатические поражения, и он их никогда не признает. Поэтому, возможно, на это не стоит так ориентироваться внимательно, как то, что он продал внутри своему избирателю, а то, что случилось на самом деле. Вот взгляд из Америки все-таки у вас... Вы знаете, избиратель... С американской реакцией тоже. Избиратель его совершенно не интересует. В России никаких выборов давно нету. Я могу судить уже об этих людях, я наблюдаю за ними 20 лет. Они искренне, ну, им легче верить в то, что они мечтали верить. Они верят, что Байден дрогнул, испугался. Это не так. Мы с вами согласны в том, какие были намерения Байдена. Но это же сумасшедшие люди. Еще раз я абсолютно ответственно заявляю, что угроза войны за последние сутки возросла. Они уверовали в свою безнаказанность. Если хотите убедиться, просмотрите заявление их замминистров. Ну, я же говорил уже, Салливана вызывали в МИД. А что они говорят? Не будем мы с вашим Байденом встречаться и так далее. Они чувствуют себя совершенно безнаказанно. Да, сегодняшнее безумное заявление Патрушева о том, какие террористические атаки готовит Украина в Крыму, и как они готовы их отразить и так далее. Ну, кстати, вот это заявление вы помянули. Я пропоную глядачам подивитися, що ж сказав Патрушев, вивести цю фразу на екран. Це його заява, яка була зроблена в Севастополі. Я попрошу режисерів це зробити. Да, в Севастополі. Так, а тим временем спрошу Алексея, наскільки ви з цією оцінкою солідарні або наоборот? Я приймаю все, що говорить уважаемый Андрій, його авторитет как бы беззастережный, да, по-украински, беззаперечный. Да. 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 И, безапелляционный. Ну, нет, беззаперечный, скорее всего. Ну, в общем, мы тут трошки, да. Но у меня своя точка зрения на это, и мне кажется, что произошло следующее, что Путин просел во время разговора с Байденом. И потом, трезво оценив, он понял, что он совершил дипломатическую ошибку, и они срочно начали отрабатывать. То есть он проиграл, начали срочно отрабатывать повестку заново. А кроме того, существует инерция российской государственной машины. Те товарищи на телеканалах отрабатывают свою повестку, им так быстро команды не дают. Патрушев отрабатывает свою повестку в Крыму. Ну, Патрушев, конечно, точно знает, что произошло, и наверняка команду получил. Но ток-шоу, истерика и так далее, они же сейчас, как минимум, если не готовят большую войну, то они репетируют большую войну, это я железно гарантирую. То есть полный маховик, каток, создание группировки, информационное обеспечение и так далее. И они будут доводить до градуса, даже если последует команда отбой, или они наверняка знают, что в этот раз ничего не будет, они все равно будут проводить ее полномасштабно, полноценно. Потому что информационные войска воюют все равно каждый день, даже когда глубокий мир. Так же, как и спецслужбы. И мне кажется, да, что это все-таки элемент попытки отработать назад после того, как они просели от эффекта разговора с Байденом. Уже не знаю, что Байден там ему пообещал. Нежели уверовали в то, что точно будет безнаказанно. Потому что их же разведка тоже работает. Они же реально знают, как будет реагировать Соединенные Штаты и Запад. И один звонок этого не поменяет. Потому что приготовление Запада к возможной реакции на российские необдуманные шаги, она масштабно, стратегический характер носит. И даже один разговор Байдена все-таки не перебьет вот этого огромного количества мероприятий, которые совершаются в отношении Украины и вообще безопасности в Европе.
Друзі, я вам обіцяв слайд, але слайду в нас немає. Я процитую дослівно Патрушева, який був сьогодні на нараді в Севастополі. Це секретар Ради безпеки Росії і фактично ідеолог режиму Путіна. Я вважаю. І колишній голова ФСБ. Так, колишній голова ФСБ, який сказав, що заграючи перед новою адміністрацією в Америці, в адміністрацію Байдена, Київ, Зеленський, так, він готовий ввести Україну у військові авантюри, незважаючи на подальше погіршення економічної ситуації в країні. Приводом для початку військових дій можуть стати організовані Україною за підтримкою Америки, провокації із загибелью військовослужбовців і втратою військової техніки. Ну і да, там була ця далі фраза про те, що є якісь військові диверсійно-розвідувальні групи, які будуть готувати теракти в Росії та інших країнах. Ну, Патрушев замечательный специалист по провокациям. Это тот Патрушев, который организовал взрыв дома, пытался организовать взрыв дома в Рязани в 99 году и был схвачен за руку. Мы всегда, когда анализируем психологию и мотивы людей, которые управляют Россией, мы никогда не должны забывать, что это те самые люди, которые для того, чтобы прийти к власти, взорвали сотни российских граждан, спящих в домах. Так что спящие этих распятых мальчиков они могут поставить на поток и устроить сколько угодно. А что касается вот истинной реакции Путина на звонок Байдена, мы убедимся в этом в ближайшие 2-3 дня, когда американцы, я надеюсь, что они под угрозами Москвы не откажутся от тех санкций, которые анонсировали уже Блинкен и Остин. 16 ну, числа вот, должны быть, да? 16 числа, да. Да, ну вот мы увидим, повторит ли на официальном уровне ту фразу, те фразы, которые были адресованы Байдену сегодня, засунуть язык в одно место и убираться подальше. Да, пятница покажет очень сильно. Так, друзья, я долучаю Андерса Ослунда, це економіст, який живе в Вашингтоні вже дуже багато років, який є фахівцем з Росії, з України, з пострадянського простору, який має дуже багато друзів в нинішній адміністрації Байдена. Тому я теж російською мовою, але поставлю запитання Андерсу. Андерс, добрий вечір. Як ви оцінюєте дзвінок Байдена і Путіну? Тому що в Україні общество розділилось, а експертна середа теж. І весь вечір накануні я слышал такие там месседжи, что вот заявили, вроде бы Байден предал Украину, и все, теперь Путин получил карт-бланш, он получил приз из рук Байдена, встречу, которую он бы в ином случае не получил. Ну, я очень положительно смотрю на это позвонок. И первое, это что важно, что Путин говорит, мы стоим с Украиной, не защищаем Украину, нельзя трогать Украину. И это он Байден говорит. Байден сказал, да. Байден это точно сказал. И это первое. И потом он сказал, у нас будет встреча, что он не сказал, ну, что каждый понимает, если вы правильно ведете себя. Что это значит? Это значит, нельзя атаковать Украину. Нельзя убить Навального. Это точно, что мы хотим. Он не уточнил, когда. Что я думаю, что это лучшие гарантии, которые Байден мог дать Украине. И, конечно, украинцы всегда, и правильно, думают, подозревают, что их обманывают. Но я думаю, что Байден сейчас очень точно вел себя. И по поводу санкций он более мне сказал, ну, конечно, вы себя плохо вели из-за того, что мы ведем санкции, но об этом мы не будем говорить. Я думаю, что Андрей Андреевич приблизительно так сказал раньше, что мне очень понравилось. Это точно, что надо американскому президенту надо сказать. Мне лучше было бы, если он это публично сказал, и не как телефонный разговор. Но интересно, что это первый раз в течение многих лет, что американская сторона опубликует, что президент сказал,
раньше, чем Кремль. Кремль это обычно очень быстро делает. И сейчас Белый дом это быстрее сделает. Байден знал, что сделал. В Кремле подбирали формулировки, как правильно объяснить этот звонок. И ввели его в широкий контекст. Они обсудили чуть ли не все проблемы в мире, чуть ли не марсоходы, которые улетели на Марс. И заодно и Украину. На самом деле, мне кажется, все-таки украинский вопрос был ключевой. Но, Андерс, да. А какая будет все-таки реакция Байдена на вот преступления против Навального в России и так дальше? Будут санкции или нет? Потому что санкции, они Путина часто приводят в чувство. И не было ли размена, например, санкции мы ослабим, а ты, Путин, отвянь от Украины, отойди от Украины. Северный поток, может быть, дадим достроить, но ты не атакуй Украину. Не было такого обмена? Ну, конечно, интересно, Северный поток это сейчас главный вопрос, или, скажем, не главный, но самый близкий вопрос. И ни Путин, ни Байден не сказали, что они это тронули. Мне кажется, что Северный поток номер два не будет. И что США это остановит из-за того, что столько давления от Конгресса. И это и от демократов, и от республиканцев. Экономически Северный поток не имеет никакого смысла. Это только геополитический проект и коррупционный проект. И надо показать, что Герхард Шрёдер и Маттиас Варник – это противники Запада. И я хотел бы иметь санкции против них. Не думаю, что будет. Но я думаю, что это правильно было, если они санкционировали или под украинскими санкциями, или под Global Magnitsky. Андерс, последний вопрос к вам, и мы вас отпустим. Скажите по поводу Украины и НАТО. Это новая амбиция президента Зеленского, которая последние несколько месяцев активно озвучивается украинскими властями как цель, которой хотят добиться в Киеве, получить план для вступления в НАТО. И был разговор Байдена и Зеленского. Эта тема тоже звучала. Что можно сделать, что нужно сделать или можно сделать Украине, чтобы начать этот процесс вступления в НАТО, получения плана действий по членству в НАТО? Ну, старая проблема, это было первое, чтобы не было большинства в Украине за НАТО. Сейчас есть, что эта проблема решена. Второе, чтобы был некий Янукович в 2008 году, который был против, или в 2007 году точнее. И тогда, конечно, ничего не получается. И насколько я понимаю, президент Буш, он решил в январе 2008 года, что он хочет действовать за вступление Украины и Грузии в НАТО. И это слишком поздно. Немцы и французы сказали, извините, если вы хотите что-нибудь делать в апреле, надо нам сообщить заранее. Сейчас они могут сообщить заранее. И я думаю, что это очень важно, что и американская администрация, и украинская администрация взаимодействуют и сильно работают по этому поводу. И, конечно, здесь Канада, Англия, Литва и Польша это поддерживают. Что надо просто вовремя, систематически готовить вопрос и не делать, как это было в 2008 году. Я думаю, что главные ошибки – это Буш, который слишком поздно действовал, и Янукович, конечно, который был против. Сейчас ни первая, ни вторая проблема не существует. Спасибо, Андерс. Желаю вам хорошего дня на американском континенте. У вас он только начинается. А мы продолжим эфир с Алексеем Арестовичем. И, Алексей, ваша думка про НАТО. Наскільки ця історія може для України бути причиною нинішнього цього загострення? Тобто Путін, який хоче за будь-яку ціну це не допустити. Тому що ну, для нього це геополітична поразка. Це не просто поразка. Росіяни розцінюють це як смерть. Смертельну загрозу. Вони ж за жодних умов не можуть допустити, так вони вважають, я викладаю зараз їх позицію, не можуть допустити вступу України до НАТО.
Це означає, що нам доведеться пройти дуже нелегкий шлях для того, щоб вступити в НАТО. І ціною за цей шлях може бути повномасштабна війна з Росією, або регіональна війна з Росією, або принаймні повномасштабний вплив на Росію з метою а, не прийняти нас, щоб нас не прийняли до НАТО, а б, це прийняли в такому не прийняли, тому що стан буде такий, що не варто брати країну за зруйнованим суспільством, економікою, да, в НАТО. А може з збільшеним фронтом, або збільшеними проблемними, або окупованими територіями. І це питання, тому що питання полягає так, чи готовий український народ заплатити повномасштабну війну з Росією, наприклад, за вступ в НАТО. Це непопулярна тема. Багато хто так не хоче казати, тому що кажуть, що от, ви виправдовуєте позицію Москви, або там щось там, НАТО наше єдине, але ж ми маємо бути тверезими, якщо ми будемо брехати, ми ж нічого не побудуємо на брехні. Я думаю, що у нас є принаймні проміжний шлях, дуже вигідний, це статус головного партнера Сполучених Штатів. Поза блоком НАТО, поки як проміжний шлях, на той період, поки не вдасться вгамувати амбіції Росії. Таким чи іншим чином. Це може зайняти декілька років, не десяток років. Але ми можемо піти цим шляхом, тому що цей статус надає дуже-дуже багато, ну, практично, скажімо так, можливості, які можна порівнювати по деяких аспектах з повноцінним членством НАТО. До речі ж, позиція Франції і Німеччини, вона неоднозначно була, неоднозначно залишається. Ну, вона, щоб, м'яко кажучи, неоднозначно, по вони до завжди були проти. Тобто це, це дуже складна проблема. Але чому тоді президент Зеленський це декларує, якщо ви, наприклад, вважаєте, що це, тому що це апріорі програшний сценарій? Я не кажу, що це програшний сценарій, я кажу, що це сценарій, за який доведеться сплачувати. Більше, ніж всі ті, хто кричить за в НАТО, вони, я маю пересічних громадян і експертів, то не прораховуючи наслідки. А президент, він зазначає політичну позицію. Це його, як би, прерогатива зазначати політичну позицію. Він каже, що Україна має бути в НАТО. І він розробить все на своєму шляху, щоб Україна опинилася в блоці НАТО, готова йти на реформи, випереджаючи для того, щоб там опинитися. Але я вважаю, що можна вставити, тому що політична позиція не може бути складною. Це я можу складно вимовляти, маючи час і натхнення. Я думаю, що проміжний статус головного партнера Сполучених Штатів було б дуже потужним важелем і позицією на шляху до НАТО. Але те, що Путін не зміриться, російський режим не зміриться з цим, і ми частково вже сплачуємо ціну за намір вступити в НАТО. Вона почала сплачуватися ще в 10-му році, скажімо, ще в 8-му навіть, то і будемо сплачувати далі, це безумно. Последний вопрос Андрію Піанковському, который с нами на связи. Андрій, ви розумієте український язик, или нам лучше на русскому, поки ми між собою даже говоримо? Я понимаю. Понимаете, да, тут можно не беспокоиться. Да. Андрей Пентковский. Я как раз хочу прокомментировать. Да, вот, собственно говоря, я вас хотел это спросить и тоже пожелать хорошего дня на американском континенте. Да, я опять полностью согласен с коллегой, но тем более, что я 2 года на всех украинских экранах повторяю то же самое. Немедленно нужно договариваться о статусе Major Non-NATO US Ally, главный союзник НАТО, не член НАТО. Союзник США, не член НАТО. Статусом обладают такие государства, как Израиль, Япония, Австралия, очень солидная компания. Ведь Украине нужны союзники не через год, которые любая процедура вступления в НАТО займет, а сегодня и завтра. И это реально, и, насколько я знаю, переговоры об этом ведутся, это можно получить завтра. И последнее, что я сообщу, уже новость, имеющая отношение ко всем обсуждавшим сегодня темам. Буквально час назад в Сенате давал показания генерал Волтер, главнокомандующий объединенными силами НАТО в Европе. И он заявил, цитирую дословно, в случае военного нападения России на Украину, мы будем сражаться вместе с Украиной. Ну, неожиданно. Что-то включает в себя эта фраза. Насколько сражаться как? Сухопутные войска американские на украинской земле? Не знаю, разведданные просто будут передаваться? Или одеяло с сухими пайками, как это сделал президент Обама после начала агрессии на Донбассе? То есть это ведь разное может включать? Ну, во-первых, передаются уже не сухие пайки, а передаются и современные. Я думаю, что все, кроме посылки регулярных
дивизии на Восточный фронт или Южный фронт в Украине. Все это имеется в виду и с поставки современного вооружения, причем не только уже со стороны Соединенных Штатов, но и со стороны Турции. Это инструкторы, советники, ну и обсуждают целый ряд других вопросов. Вот сейчас на повестке дня между Пентагоном и Министерством обороны обсуждается вопрос, который тоже вызвал дикую реакцию в Москве. Это усиление противовоздушной обороны Украины и, в частности, появление установок Patriot. Ну вот, пока вы были в эфире и говорили о новостях из Америки, у нас новости есть из Украины. Министр обороны Андрей Таран сказал сегодня в ходе заседания Комитета Европарламента по безопасности, что Россия за последние недели усилила военные группировки у границ Украины на северо-восточном направлении. Там сейчас насчитывается не менее 110 тысяч военнослужащих и 56 тактических групп. При этом он не исключает внезапных действий с целью эскалации из оккупированного Крыма. Де-факто Кремль превратил Крым в мощную военную базу с группировкой более 32 тысяч военнослужащих со значительным усилением военно-морского и воздушного наступательных компонентов. И Россия может начать наступление из оккупированного Крыма. Об этом сказал Таран, такой заголовок в этой вот новости, которую опубликовала агентство. Об этом вас сегодня предупредил не только Таран, но Патрушев. Да. Я ему даже больше доверяю по опыту организации военных и террористических провокаций. Ну, давайте, чтобы подвести черту, вот ваше мнение, это реально или нет? Какая вероятность наступления со территории Крыма? Давайте, конечно, это не очень красиво, но вот так предположим, да, в процентном соотношении. Это я не могу, я не знаком детально со всеми военными вопросами, структурой сил, собирающихся вокруг войны. Я могу четко сказать свой политический вывод, что уже невозможно это объяснить. Вот есть популярное объяснение, что Москва бряцает с оружием. Это шантаж, это попытка напугать. Попытка напугать для того, чтобы получить от Украины что? Москва хочет получить от Украины полную капитуляцию, и она ее никогда не получит. Поэтому, и она это уже поняла в последние месяцы, когда Украина категорически отказалась от этого плана внедрения раковой опухоли РДО в ее политическое и правовое поле. Идет подготовка агрессии. Об этом говорят Таран, Патрушев, генерал Вортер, специалисты разных стран с разной точки зрения. Спасибо, Андрей Пьянковский был с нами из Америки. Хорошего вам дня. Мы продолжаем с Алексеем Арестовичем, но для этого мы подивимося сюжет якраз про ті військові сили, які стягнуті Росією, Путіним до українських кордонів. Не перемикайте, продовжимо розмову за хвилину. Накопичення російських військ на українському кордоні триватиме до кінця квітня. Це дані головного управління розвідки Міноборони. Росія вже перекинула до кордонів нашої держави та в анексований Крим 16 батальйонів тактичних груп з мотострілецьких, танкових та повітряно-десантних підрозділів. Це приблизно 11-14 тисяч російських військових, підрахували журналісти. Основні місця збору ворожої армії, техніки, військові полігони Погоново у Воронезькій області та Клинці у Брянській області, а також Опук та Ангарський в анексованому Криму. Як вдалося з'ясувати, перекидання військ відбувається залізницею, причому роблять це секретно – вночі, із зафарбованими тактичними знаками і номерами на бронетехніці. Нагадаємо, наприкінці березня головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак заявив, що Росія під виглядом навчань стягує військо до кордонів з Україною. США заявили, що розглядають можливість відправки військових кораблів у Чорне море на знак підтримки України. Словили її і лідери інших країн. Так, Олексій Арестович, ставлю вам запитання. От ці угрупування от в людському, в військовому вимірі, грубо кажучи, як далеко це може зайти на українську територію в умовах відкритої війни? Ну, дивіться, в російській армії вона взагалі є боєготових 130 десь батальйонних тактичних груп. Батальйон тактичних груп – це посилений батальйон, батальйон з засобами посилення. Це там до 800 осіб. Якщо в тил брати, то це ще 200, там, тисяч, вважаємо. Ну, це можемо сказати, що ці 130, а у нас 80 боєготових. То
Тобто це співвідношення. Я вже не кажу про те, що росіяни ж не все можуть кинути сюди. Вони мають захищати свою територію від Калінінграда до Куріл. І там у них є чи проблеми Кавказу, проблеми Центральної Азії там, і так далі. Решта там війна в Сирії і так далі. І вони ну, на сухопутній війні це робить їх будь-які сподівання на щось там вторгнути і відняти примарно. Насправді. Тобто, якщо буде повномасштабна операція або регіональний конфлікт, то вони мають застосувати повітряний компонент і завдавати удар в авіацію і ракетами, і крилатами, наприклад. В цьому сенсі цікаве кримське угруповання. 32 тисячі війська, які там є, насправді наступальний потенціал має там 6-7 тисяч. А решта – це от берегова оборона, повітряні сили, там, пункти управління, флот і так далі. Ну, 5 батальйонних тактичних груп, вони не пройдуть перейшли їх просто. Просто не пройдуть фізично. Тому що, ну, 1,5 кілометра прохід, як ви уявляєте, в цьому тисні буде йти під нашими ударами, наша артилерія. Ну, от, можливо, вам краще це відомо, бо да? Пересічний глядач цього да. не розуміє. Ну, от я поясню спеціально для нього. Потім вони, навіть якщо воно проривається, от уявимо собі, там іде 12 каналів, на яких 16 мостів, які всі під нашим контролем давно. І там нема населених пунктів, тобто наша артилерія, авіація не буде стіснятися геть взагалі, буде лупити всім, чим тільки можна. Ну, це авантюра, це смерть і подобне. Для чого вони тримають угруповані? Що я особисто думаю? Вони не будуть відкривати новий фронт, принаймні, вірогідність цього мала. Вони, скоріше за все, спробують використати той фронт, що є, під виглядом народних міліцій ЛНР і ДНР, спробувати там влаштувати нове Дебальцеве і досягнути Мінська-3 якогось. Тобто просунути нас від зони... Наприклад, вийти на кордони області, наприклад, якщо амбіційні завдання. Це буде велика регіональна війна, але ж не повномасштабна. А угруповання кримські, угруповання на півночі вони тримають для того, щоб ми не могли перекидати війська в ООС, розумієте? Mm-hmm. Да? Не могли маневрувати силами, тому що постійна загроза з півночі, з півдня і, можливо, там з території Білорусі, умовно, яку буду роздмухувати. Те, чи є вона там чи ні, вона буде заставляти нас тримати війська прикриття державного кордону. І ми будемо обмежені в силах ВООЗ. Цей задум, я думаю. Якщо вони відкривають новий фронт, якщо вони переходять до повітряних атак, ну це вже означає повномасштабна війна. І вони списують всю політику, яку вони проводили 7 останніх років. Спроби легалізувати ЛНР і ДНР, так звані, і вставити їх в тіло України, як сказав Пленковський. Тобто, щось має трапитися таке, щоб вони зламали сімирічне зусилля. От я не бачу жодних підстав для такої різкої зміни політики. Ну і ми розуміємо економічні, навіть військові наслідки в першу чергу при спробі перейти до повномасштабного конфлікту. Ця заява вона дуже дорого стоїть, тому що командувач об'єднаної збройними силами НАТО в Європі, ну це один з вищих керівників. Це фігура, яка підбирає не тільки кожне слово в своєму виступі, ну і кожну булавку, і кожен жест. І для газоколку, для галстука. І коли він каже, що ми будемо сражатися з Україною, це надпотужний сигнал. А якщо подивитися на сценарій навчання, який був рік тому, наприклад, в вересні 2020 року, що стратегічні бомбардувальники Сполучених Штатів заходили в учбові атаки на Крим, британські десантники, американські спецназовці, всі були тут, може дійти і до того, до застосування Збройних сил Альянсу або НАТО, США, Британії по російським військам. Тому що ну, один раз, принаймні, вони це зробили в Хішамі, в Сирії. Розмаловлює все це просто. От, там 300-400 вбитих було російських військових, в тому числі кадрових, щоб там не казали там вони. Ну, і ЧВК, це ж також кадрові, але типу, під виглядом гібридних проксі-сіл. І можемо сказати, що ну, це ящик Пандори вже відкритий. Коли хтось там каже, що росіяни, Сполучені Штати забаряться стріляти по росіянам, не забаряться, вони це показують щодня. Ну, буде знову, значить, будемо воювати. Я не знаю, ким на треба бути в Москві, щоб на це всерйоз наважитися. Тому що це нічого не дає Кремлю, взагалі геть нічого. Але створює величезні ризики для Росії, величезну небезпеку для самої Росії. Тут, ну, тому що стан речей такий, що вони технічно не будуть здатні виконати ці завдання, які вони хочуть. Єдиний, ну, два варіанти, які, от, три, які я бачу як реальні. Спроба сильно посунути фронт, уже існуючий. Під виглядом це не російські війська, це молоді республіки. А який да? сенс в цьому, крім того, щоб ще трохи територіями прорости? Мінськ-3. Мінськ-3. Посильно посилити переговорну позицію, да, нищівну поразку або поразку нанести Збройним силам України, опять знову полонені, знову там, так, як вони вважають, і так далі. Друга, це, наприклад, і це набагато більш небезпечно, ніж війна. Є речі небезпечніше, ніж війна. От речі небезпечніше, ніж війна, це коли вони за одну ніч перевдягають білі кашкети і кажуть, що ми миротворці.
ОДКБ. Взяли вірменський взвод, взяли таджикську роту, і все, це ОДКБ, це навіть не Росія. ОДКБ – це? Да, організація з колективної безпеки. Да. Під контролем? Російська НАТО, да, так, скажімо так. І вони будуть посилатися на однобічне введення миротворців в Косово. Угу. З боку, тобто прецедент навіть. А це НАТО вводило? Бри. НАТО вводило в 99-му році. У них є навіть прецедент, і тоді дійсно виникає складний дуже дипломатичний вузол, тобто однобічно застосовувати по ним збройні сили, і Україні навіть буде важко, я вже не кажу про НАТО. І підстав для допомоги і санкцій проти Росії не так багато, як в випадку повномасштабного конфлікту. Оцей сценарій насправді набагато гірше, ніж повномасштабний. І тут недарма прозвучала Сребреніця. Сребреніця. Сребреніця – це було місто, де були етнічні чистки з боку, да, союзників Росії. І цинізм полягає в тому, що росіяни, вони зачистили мусульман і боснійських, і там 8,5 тисяч вбитих, і Росія заблокувала, до речі, розслідування цих злочинів. Це вони в Раді безпеки ООН заблокували розслідування. Тепер вони це показують в якості прикладу. Ну, росіяни. І ще одна опція – це просто спробувати нас швидко одним ударом або двома ударами вкинути в кам'яний вік. Тобто повітряна операція наступальна з допомогою літаків і крилатих ракет по основним об'єктам критичної інфраструктури. Тобто, щоб ми тут просіли економічно дуже сильно і висунути ультиматум якийсь певний. Ну, ще можливо, ну, бо це найбільша небезпека. Повномасштабна війна, вони її, звісно, репетують, тому що військові завжди готуються до найгіршого сценарію, що будь-який регіональний конфлікт може піти по шляхом ескалації, тоді повномасштабна війна, і тоді задіють буйно-буйно, і ті угруповані, і так далі. Але якщо вони всерйоз це планували, я от не думаю, це дуже нераціонально. Я зараз скажу нашим телевізійним глядачам, що ми переходимо в продовження ефіру на YouTube-каналі, каналу 24, а останнє питання, на яке я прошу відповісти однією фразою, от да, вірогідність сценарію в відсотках, не знаю, ну, кожен хоче заснути з певною думкою. Загострення на фронті 70, загострення миротворці 25, ну 15, і повномасштабний конфлікт 2-3. Зрозуміло. Ми на цьому прощаємося з телеефіром, переходимо далі в ефір на Ютубі. Але перед тим, як перейти до Ютубу, я хочу запитання щодо доступу до води. От кажуть, що дзвінок Байдена і Путіна, він був для того, щоб, наприклад, Путін знімає загрозу війни взамін за те, що Україна дає Криму доступ до води. Наскільки це правдоподібно, вірогідно, і так далі. Бо вчора професор Соловей, там Андрій Ларіонов і так далі, в мене всю ніч писали люди, ми це побачили на каналі «Україна-24», у Гордона там був ледь не телеміст всіх цих емігрантів, які знають про американську політику більше, ніж самі американці, які от точно знають, що вже такі сценарії домовлені. Думаю, що ж насправді було? Я думаю, що в Києві це російська інформаційна психологічна операція стратегічного рівня, тобто вони вкидають належні меседжі, які потім обговорюють люди, які небайдужі до ситуації і до України, і Росії, і світового порядку. То як це робиться? Це ж не робиться лише тільки завдяки вкиданню в анонімний телеграм-канал якісь там меседжі. Це дипломат кому-то шепнув на ухо. Це ось хтось там з силовиків обмовився російських, да, під великим секретом. Да, і всі як понесли як таємницю. Це от так це робиться. Це широке коло заздалегідь спланованих і узгоджених заходів. Це не лише коли люди думають, що інформаційна війна, це лише постіки в Ютубі, телеграм-канали, або в найкращому випадку це заява якоїсь посадової особи. Ні, це лише 10% від справжніх заходів, які відбуваються і проводяться. Я думаю, що це от ми маємо випадок якраз з дезінформацією. Зараз те саме приблизно відбувається з приводу візиту президента Зеленського в Париж, зустрічі з Макроном. Трошки гучніше просять, да, сказати. З приводу візиту президента Зеленського, да, до Парижу, до Макрона, да, 16-го, в цю п'ятницю, 16 квітня, що ніби вкидається там силами близькими до одної політичної сили, якої вдало порівняв жіночі общежиття, і вони зараз підтверджують цей світ. Ще дулість на мене. А насправді вони роблять так само, як сказав. І дулість – це хто? Парахоботи? Парахоботи. Дивним чином це співпадає з ще з одним, з російськими наративами. Тобто наративи наших націонал-патріотів в лапках і наративи росіян збігаються з приводу того, що зараз відбувається в Україні, вже не на 70%, а на 95%. За кого граєте, товариш прапорщик? У мене к ним вопрос. Так то що вони розповсюджують, що здамо воду. Зеленський їде здати воду, здати Україну, все здати взагалі. Оце було так само, як півтора року тому, напередодні Паризького саміту 2019 року. А потім вони сказали, що вони навіть пікет якийсь вивіли там
10 чи 100 осіб під Офіс Президента, а потім заявили, що ну, завдяки нашим старанням, да, от, намаганням, ми не дали пересякнути червону лінію. Я там знаходжусь постійно, там, де обговорюється червона лінія. Я можу сказати, що не те, що близька мова не йде про здачу червоних ліній, там зовсім інший настрій. Скажімо так, делікатно, дуже бойовий. Щодо можливого тиску і можливих дій з боку Російської Федерації. От, і Олексій, зразу моя глядачка Ірина Бондаренко питає, як Арестович відноситься к Гордону і його протеже в українській інформполітиці Іларіонову і Солов'ю? Ну, я можу сказати так, що Гордон мені подобається як журналіст, його сюжети, особливо ностальгічні сюжети там, з Василем Лівановим, Шерлоком Холмсом, інтерв'ю з Аллою Пугачовою, я завжди з удовольствием смотрю. Естрадная часть. Да, когда он начинает рассуждать о КГБ, об этом бренде и всем связанном с миром спецслужб, со всем остальным, вы можете посмотреть мое интервью с ним на 24-м канале. Я смотрел, я скажу да. Честно, ну, прошу прощения, может быть, я разобью кому-то сердце, но Арестович удел Гордона 3 вопросами из 10, а там их было 10, короче говоря. И да. Как бы там сразу становится понятно, что все-таки каждый должен говорить о том, что он знает хорошо. Что касается Ларионова и Соловья, к Ларионову я хорошо отношусь, но с некоторых пор он, с некоторых это несколько лет уже, он впал в такие алармистские тенденции, мне кажется. Алармистские? Алармистские, да. Аларм — это как да, тревога? Да, тревога, да. Мне тревога. И по ковиду, повышенная и, тревожность. Да, и по ковиду, и по войне, и по всему остальному, по коварному Путину, играющему Запад и прочее. Мне кажется, что кто-то им, я не думаю, что он злодей и сознательно делает это. Я думаю, что кто-то им управляет, подкидывая информацию под большим секретом, а он, как человек с пылким воображением, вот формирует и заявляет определенные вещи. Что касается Соловья, ну, Соловей давно понятен мне. Соловей — это человек, которому поручили быть критиком Кремля, чтобы удачнее проводить нарративы Кремля. Вот такая моя оценка. Что все, что он делает, его оценка — это работа на российскую пропагандистскую машину. Четко, аккуратно. Придуманный персонаж, да. Какой-то. Придуманный персонаж, да. Раньше особо никто не слышал. Ну, так ему разрешили критиковать Путина, он сразу раз и... Все начали, так вот же критик Путина, он там за ним охотится КГБ, и он бедняга, там ФСБ. Он, бедняга, с минуты на минуту будет уничтожен. И вот он говорит буквально последние слова, доносит правду миру про злого, да, про злого и ужасного, да, Путина. И поэтому, конечно, безусловно, всему надо верить. Это стандартная российская технология, не только российская. Можно вспомнить Подоляку, который так вот азербайджанцев замолаживал по поводу конфликта армяно-азербайджанского, чтобы потом начать выбрасывать чисто российские нарративы. Алексей, и многих других, да, товарищи. Игорь Краснов спрашивает, есть ли вероятность наступления на северную часть Украины? Если да, то какая? Ну... Вероятность 2%, как я отвечал в телевизионном эфире, 2-3. Там держат группировку, как и группировку в Крыму, и угрожают ей для того, чтобы мы не перебрасывали войска в ООС, где действительно ожидаются определенные события, я думаю, с большой долей вероятности. Где? Ну, в ООС, там, где уже существующий фронт. Операция объединенных сил. Там россияне с высокой вероятностью попытаются какую-то гадость сделать. Алла П. Россия всех шантажирует атомным оружием. А что будет, если взорвутся наши атомные станции? Если взорвутся атомные станции, будет очень плохо всем, и в первую очередь России, потому что мы слишком близки к России. Этим элементом шантажировать не получится, и при первой же попытке стрельнуть куда-то в район атомной станции, Россия сделает такое бобо, что они как это, не поднимутся уже никогда. И они это знают. Людмила Савина, почему никто не говорит, что благодаря Порошенко мы в такой яме из-за Минских соглашений? Почему мы говорим? Я как человек, который вот как ежедневно имеет дело с Минскими соглашениями, могу сказать, что более неудачного договора, более кабалы, в которую нас вкинули, трудно себе представить. Более того, это информация, которую должны проверить правоохранительные органы, но я вот молчать не могу. Люди, близкие к теме, которые были в Минске, говорили мне, что... То, что там появились фамилии Бородая или там... Не Бородая, этого балбесов, которые там подписывали тогда, Пушилина и еще кто-то, Захарченко. Захарченко еще кто-то там, да. Плотницкий, да. Это настоял Порошенко. Россияне мне говорили, Путин выбежал из этого самого и просто давился от смеха, выбежав за дверь, когда он это услышал. Зачем это нужно было Петру Алексеевичу, я не знаю. Не знаю 100% это, но говорили люди, которые там солидный ранг, и не публичные, и не склонны шутить. Я бы... просил бы наши правоохранительные органы это проверить, потому что слишком горячая информация. Но в то же время они говорят о другом, что Украина не имела другого выбора, потому что Иловайск и Дебальцево это значит, нас они такие... серьезно Нет. загнали в ловушку. Глупости это все. Смотрите, я не имею в виду, не вы говорите глупости, а те, кто это говорит. Смотрите, мы опять же здесь просили под российской пропагандой, чего не понимают люди. Что когда произошли боевые действия, мирный договор возможен только, когда обе стороны желают этого мирного договора. Uh-huh. А если одна сильная сторона разгромила другую, то она будет давить, пока не додавит, uh-huh. понимаете, да? И только потому, что наши войска очень успешно противостояли
достаточно успешно августовскому вторжению и Дебальцевской операции, и стал возможен Минск-1 и Минск-2, иначе бы они пошли дальше. По Дебальцев размах был вообще, они на Изюм хотели выйти в результате этой операции. Но это они... Харьковская область. Харьковская область, но они взять Краматорск, Славянка опять, они провозились месяц, окружая нашу группировку, коридор, кишку 50 километров и 10 километров в ширину, и насквозь прострелим артиллерией, потеряли 12 тысяч убитыми и ранеными. И сдулись вообще из ничего. Только поэтому они согласились на Минск-2. Если бы они могли дальше наступать, сохранили наступательный потенциал, они бы и дальше наступали, пока уже не смогли наступать, и тогда подписали все. Мирные договора во время войны всегда подписываются там, где стороны уже не могут вести боевые действия, в том числе и российские. Они даже во время августовского вторжения 14-го рока так потратились, что, несмотря на Иловайск и на всю сторону, по их оценкам, могу сдать небольшой секрет, но это из открытых источников, российские военные форумы, где офицеры между собой разговаривают, они признали, что только Иловайская группировка на 50% выполнила свои задачи, все остальные не выполнили даже на 50%, даже наполовину. Поэтому, когда говорят, что нас разгромили, что у нас не было шансов, и бедный Порошенко был вынужден подписать, это очередная брехня от Петра Алексеевича, к сожалению. Он имел все возможности не вписывать туда, что он вписал. Доказательством этому являются остальные договоры и протоколы, которые существуют. Там есть такой любопытный протокол, 1 сентября, это после Иловайска. Или начало сентября, я точно не помню, когда, например, договорено в этом протоколе создание зоны безопасности на российской территории. Между Украиной, Украина создает вот российско-украинская граница, мы создаем на своей территории, они на своей в зоне конфликта. Это признание того, что Россия является стороной войны. И россияне это подписали, российский посол там подписал, Зурабов или кто там еще и так далее. И поэтому это было освещено Путиным. А когда это могло случиться? Это могло случиться только при тех условиях, когда они, их военные усилия, мягко говоря, не дали ожидаемого результата, и они слегка были растеряны. Там были все возможности занять твердую позицию в этом Минске и не дать этому случиться. Но навязали абсолютно кабальный договор, который очень сложно выполнять. Вообще непонятно, как выполнять сейчас. Два. И теперь они нам еще тычут, что мы тут что-то сдаем. А когда мы ничего не сдаем, они тычут еще что-нибудь. Что мы сейчас сдадим воду в Крым, и все остальное. Не будет этого. И близко. Они ведут себя некрасиво. Не по отношению к нам, а по отношению к гражданам Украины. Которых... Так, есть несколько вопросов на другие темы, которые интересуют наши зрители, где вы можете быть компетентны. Нина Гапочка пытается, что Алексей думает про выкрадение судді Чауса? Ну, це штука, яку треба доводити. Багато сплетен, які, знову ж таки, мають характер упередженості. Тому що, незважаючи на ці вкиди, офіційної позиції Молдови ми досі не маємо. Окрім позиції міністра внутрішніх справ, які звинувачують. Тобто нам жодна нота не приходила? Я не бачив жодної ноти, не знаю. Не бачив, чи немає цивілі? Я не бачу і не знаю. Ну, ви розумієте, моє знання реальних офіційних і неофіційних процесів в державі все ж таки обмежено. І навіть допуску немає до державної таємниці. Але я бачу, що... А по почерку? По почерку я можу сказати, що відбулась, якісь події відбулися в Молдові. І я, міністр внутрішніх справ, це фігура, яку так просто не об'їдеш її заяви. Да? Тобто не скажеш, що це зовсім не про що. Треба розбиратися. Це міждержавні відносини мають бути вирішені на міждержавному рівні. Але інтриги, скандали, розслідування – це те, що я точно коментувати не буду, тому що дуже чутливе питання. Я все ж таки представляю офіс, а не як приватну особу. Угу. І будь-яка необережна фраза може спрацювати не на користь Україна-молдовських відносин. Нам цього не потрібно. Я думаю, що воно має бути вирішено і буде вирішено на рівні міністра закордонних справ, а може вище, на рівні персональних контактів президента України. Щоб там не відбулося. Але по почерку все-таки оцінити не можете? Ну, я можу сказати, що хтось там от наслідило, не петляло, судячи з тої інформації, яка відбувалася. Треба розслідувати, що і як, і хто. Ну, так, відчувається небажання говорити на цю тему. Ну, це ще знаєте, але я можу поважати ваше небажання. Да, Сергій, бо... і шановні глядачі, немає конкретної інформації. Ну, що, сплетні, слухи і толки, я як приватна особа, я б обговорив. Ну, це ж буду однозначно трактовувати. Розумієте, коли я кажу як приватна особа, я маю вже досвід за півроку, це завжди все одно трактується як офіційна позиція. Було ще питання про вагнерівців, звичайно. Ну, якщо ефір з Арестовичем, то вагнерівців неможливо обійти. І питання звучало так, коли ж вийде цей фільм? Я не знаю. Я не знаю, коли він вийде. Да. Значить, Єлена Стар, запитання до Арестовича. Ваш прогноз, чому немає фільму «Белінгхед» і чи буде це сенсацією? Я не думаю, що це буде сенсацією, тому що навіть позиція «Белінгхеда» показує. Бідний Христогрузя постійно каже, не втягуйте мене в політичні розборки. Вже твіт за твітом видає. Каже, що це буде розслідування, присвячене діяльності Вагнера і діяльності спецслужб світу, які проти неї борються, зокрема українські. Ну, я можу тільки вітати.
вихід цього фільму, да, і з цікавістю подивимося. Але да, я думаю, що не буде там того, що очікували люди, які казали, що буде контракт з Netflix і серіал, і буде там влада розгромлена 15 березня, потім 23 березня, потім 24 березня, потім 5 квітня, а потім моральний удар буде і все таке. Тобто спочатку був імпічмент, зараз моральний удар, а потім, да, мабуть, не буде нічого взагалі, я так розумію. Ел Палічук, «Мінські договоренності» писав Медведчук? Я не знаю, хто їх писав. Ну, знаю, що люди говорять, що Петро Олексійович лично правил там віддільну позицію. Не саме лицеприятне для України. Так, ну да, вагнерівців. Чому українська делегація не требує від Росії виконання пункту 10 мінських договоренностей? Дмитрий Таранов. А що таке пункт 10? Смотря, яких мінських договоренностей же ж двоє? Ну, вторих. Ну, сейчас откроємо, посмотрим. Зачитаємо повністю. Чого ж там? У нас тут справочний матеріал на страничці є. Йдете туди і смотрите. Вот смотрите. Чик-чик-чик. Так, відкриваємо. І цитуємо. Тем временем, я пока Алексей ищет, Светлана Валуйская пишет в книге бывшего президента Франции Олланда «Воспоминания его». Есть такой рассказ, что Меркель спрашивала Порошенко, зачем вы подписываете Минск, а Порошенко подписал. Да, это но те, кто вот был там, они говорят, люди, так сказать, близкие к этому, и не публично говорят, что Петр Алексеевич много сделал для того, чтобы нам сейчас было тяжело. Нам это Украине. Вывод всех иностранных вооруженных формирований, военной техники, а также наемников с территории Украины под наблюдением ОБСЕ. Разоружение всех незаконных групп. Мы все это требуем. Даже пункт план Кравчука, так называемый, по совместным шагам, который он в ноябре предложил, он начинался с того, что необходимо вывести все иностранные формирования. Это же как бы само собой. Потому что любая политическая, гуманитарная и экономическая части конфликта могут быть решены только тогда, когда обеспечена безопасность, а значит, выведены войска, и не существует ни одного иностранного военного формирования, российского, считайте, на нашей территории. Дина Петелька. Ви рахуєте, нам потрібно розраховувати на Байдена? Які наші можливості всередині України? Ну, нам треба розраховувати насамперед на самих себе і на гарний військовий союз, тому що це є частиною військової стратегії. У нас є і те, і інше. Ми розраховуємо на себе, збройні сили здатні, інші силові структури здатні відбити напад російський. Навіть здатні зробити так, щоб в своїх розрахунках росіяни не дуже покладалися на от соблазн, спокусу, да, розмовляти з нами з позиції сили. А безпрецедентна підтримка Заходу, Байдена, зокрема, НАТО, Сполучених Штатів, Британії, інших партнерів, показує, що ну, вона суттєво зменшує вірогідність спроби Росії силовим чином штовхнути з наших позицій. Якщо ви дивилися телевізійну частину передач, бо пізніше подивитися, то пан Андрій Піанковський сказав, що командуючи об'єднаними силами НАТО в Європі, так, заявив щойно в Конгресі США там, годину тому, це справжня сенсація, що він буде, що Сполучені Штати і НАТО будуть сражатися разом з Україною, якщо Росія спробує. Це заява, щось неправильно зрозумів. Заява безпрецедентна. Ми перевіримо, безумовно, але заява безпрецедентна взагалі в світовій історії, в мировій історії після Другої світової війни. Алексей Гоцелюк, що буде з Аваковим? Куди метить сам Арестович? Я не чув президенту, это не секрет. Потом, через пару политических тактов. Угу. А что будет с Аваковым, я не знаю. Ну, так может, вы встретитесь на выборах президента? С кем? С Аваковым, кандидатом. Может быть, да, но явно не завтра. Украина має ПВО, в якому вони стані, питає Борис Куц. С ПВО у нас величезні проблеми, але ж сказати, що його взагалі нема, це неправда. Ті, хто так каже, це також елемент ну, недобросовісного інформування, щонайменше, а може дезінформування суспільства і цілеспрямованого. Воно є. Якщо грузини збили в 2008 році 8 російських літаків, 14 пошкодили, то я думаю, що ми зіб'ємо трохи більше. І буде горе росіянам. Не треба. Мається на увазі смерть російських солдат. Правда? Смерть російських солдат, загибель російських льотчиків, да, і так далі. Я от хотів би звернутися, пользуючись можливостью стисло до российских матерей. Вот, уважаемые родители российские, вы понимаете, что
Российский солдат, придя сюда, не будет знать, за что он сражается. Потому что все разговоры про фашистов, они заканчиваются, как только ты пересекаешь границу, реально сталкиваешься с мирными жителями украинскими, понимаешь, о чем это. А мы будем сражаться за родину, за свою. Насмерть. Вам точно нужна эта авантюра? Или вы все-таки поговорите с вашими детьми, чтобы они не выполняли... как это? Странных идей, преступных приказов в горстке сумасшедших в Кремле. Насчет сумасшедших в Кремле я нашел интервью Патрушева, того самого секретаря Совбеза, российскому коммерсанту. И, кстати, я видел, что в Украине оно особо не цитировалось. И там, ну, когда какую-то бредятину транслируют там журналисты, Скобеев и так дальше, это еще можно там списать на там такую откровенную пропагандистский угар. Но когда Патрушев, по сути, второй человек в России, несет чушь, это уже стыдно за него. Он рассказывает, что Украина, значит, распродается иностранцам по демократическим ценам. Страна живет только за счет обременительных иностранных кредитов, долг по которым растет. А те остатки промышленности, которые удалось удержать на плаву, распродают иностранцам. Даже знаменитый украинский чернозем и лес железнодорожными эшелонами вывозят за рубеж, лишая страну в том числе и этого актива. А взамен лишь те самые пирожки, которые американцы раздавали на Майдане. Ну, это... Мне кажется, это не уровень, вот даже как-то обидно, да, человек настолько, настолько высоко стоит в иерархии, а несет откровенную ахинею. Причем про лес еще даже, допустим, хорошо, видели вагоны, везут там лес, кругляк, который уже давно запрещен на его экспорт, ну, когда-то было. Но чернозем точно мы никогда не вывозили в Европу. Старая песня, да, фашисты вывозят чернозем из Украины. Дело в том, что, хотя они никогда не вывозили, дело в том, что Патрушев, во-первых, больше идеолог, чем там секретарь Совета Безопасности и глава ФСБ. Он любит выступить на идеологическом поле. А во-вторых, ну, как бы, учитывая, что он согласованное заявляет, мы понимаем, с кем мы имеем дело в лице кремлевского руководства. Ну, это такие вот люди, похожие на опасных маньяков, которые, ну, рационально пытаются действовать, исходя из абсолютно иррациональных причин, причем так, иррациональных в медицинском смысле слова. И, ну, транслирует он пропаганду. Пропаганда опасная штука. Так если ты много ее занимаешься, ты рано или поздно начинаешь в нее верить. Вот это, по-моему, с ними произошло, да. Потому что они начали гнать уже, ну, такой откровенный бред. Причем видно, что вот по физиогномике и мелкой моторике видно, что они вот реально в него верят. По крайней мере, такие люди, как Патрушев. Даша Савельева целыми днями по российскому телевидению крутят о том, что турки развели Украину как лохов байрактарами, что простая система радиоглушки превращает эти беспилотники в бумажных голубей. Да, значит, я вам докладываю голосом, что на армянской стороне во время применения байрактаров Азербайджаном, во время осеннего конфликта, Второй Карабахской войны, вовсю использовались новейшие средства российской радиоэлектронной борьбы. Станции Борисоглебск и так далее, тому подобное, которые должны были подавить беспилотники. Ну, что-то как-то ничего не подавилось. Понимаете, да? А перед этим байрактары отлупили россиян в Сирии, а перед этим в Ливии зачистили ее подчистую. И там не сработали, да, российские средства. Да как же они вот так вот там в трех местах не сработали, а в Украине сработают? А что с байрактарами в отношении Украины? Сказки Винского леса. Ну, летают вдоль линии, сейчас линии фронта, ведут там, тренируются, скажем так. Угу. Чому б Україні не змінити нормандський формат на будапештський і вимагати всіх підписантів виконання? Джон Доу. Ну, так, чесно скажу, такий, як він, ну, він фактично виконується, насправді. Ви подивіться, якщо генерал Сполучених Штатів каже, що ми будемо сражатися разом з Україною, яке ще виконання будапештського меморандуму потрібне, скажімо так. І Британія тут так само тут. І так далі. Тобто, ну, він виконується де-факто. Джентльмени сплачують свої борги. А от там, ну, розумієте, вам шашечки їхати, вам де-факто чи де-юре треба. Цікаве спостереження іншого глядача Олександр Бдінарадзе про те, що везуть верхній шар чорноземи, це цитата Патрушева унісон з Юлією Тимошенко. Ну, така от... Ну, багато таких. Ви розумієте, от що, от що зі мною особисто відбулося? Я ж довго... не вірив Зеленському в питаннях війни і миру. Це буде останній да. І вірив, да, і вірив, да, і казав, що Порошенко кращий варіант, скажімо так. Ну, я от спочатку я побачив, що Зеленський не такий страшний, як я, тому що всі кажуть, що здам, він щось не здає. По-друге, я побачив, що зрештою робить Порошенко і афільовані з ним сили, і решта української опозиції. Вони просто вбивають інформаційну безпеку держави в унісон з Кремлем, на жаль. От коли я людина, яка вивчена спеціально державою аналізувати ці наративи, я от поклав табличку російський, нагадай, поклав, да,
Освіту? Так. Ну, загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ, але ж я в ГУРі служив, і там багато що відбувалося цікаво. В ГУРі в Києві? Да. На острові? Да, на острові, да. На Рибальському. Ну, острові. Біля Порошенка, Ленкузі. Да, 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 да. Так от я, коли поклав російські наративи і наративи ЄС, скажімо так, і побачив, що вони співпадають на 70%, а по деяких темах на 95%, от зараз це дуже добре видно, і не лише ЄС, то все стало зрозуміло. Опозиція Ради влади вбиває інформаційну безпеку держави, виступає проти національних інтересів разом з ворогом. Про що можна казати? І ще рядяться в одежді патріотів, розповідають, які вони тут єдині патріоти України. А все решта – це негодяї, які мріють здати її Путін. Все, після цього я зробив свій вибір, після аналізу цих двох бумажок, які сам зробив. Друзі, всі ми прощаємося з вами, і я, і Олексій Арестович, і вся наша команда, і...